Юлія Анатоліївна, ви генерал, і відомо всім, що ви своє звання здобули не в тилу, не на штабних посадах. І от як вам здається, важче там, де стріляють, чи там, де ви працюєте сьогодні, де діють закони бюрократії, все нібито мирно, але головна діюча особа – чиновник? Я вам скажу так, що це… Все, що ви сказали, це є робота для держави і робота для країни і для народу України. І це завжди відповідальність. Чи це фронт, чи це чиновництво і бюрократія. Тому що дійсно виклики, які стоять зараз перед країною в плані державної служби, це також є виклики майже фронтові. Адже реформи, адже зміни, які потрібно робити. А якщо ми кажемо про ветеранську політику, її просто взагалі потрібно налаштовувати. Бо системної політики, на жаль, не вибудовано було за ці роки. І маємо зробити дуже багато того, щоб закласти підвалини такі, щоб майбутні вже покоління, які будуть приходити в це міністерство, працювали по системі, яка є налагодженою, яка працює як єдиний механізм. Давайте тоді говорити про конкретно про ці зміни. І от ви хочете порахувати всіх ветеранів, створивши реєстр ветеранів. З якою метою це робиться? Проконтролювати, об'єднати якоюсь спільною метою? Для чого? Насправді це робиться для того, щоб створити дієвий інструмент і аналітики, скільки людей потребують яких соціальних гарантій, хто потребує там якихось захисту, хто хоче розвивати власну справу. Це не для того, щоб когось порахувати. Будь-які реєстри, зараз ми живемо в епоху цифровізації, і багато послуг надається в електронному вигляді. Ми бачимо дію, як працює, навіть сертифікати маємо ковідні зараз в дії. Так само наш реєстр створюється для того, щоб на нього потім нарощувати інші електронні сервіси. Електронний кабінет ветерана, потім проєкти, які можуть бути розглянуті як платформа для розвитку ветеранського бізнесу. Також у нас вже є інформаційно-довідкова система, яка дозволяє отримати інформацію ветерану про ті заклади, де можна лікуватися, які уклали з Нацслужбою здоров'я договори. Тобто це насправді робиться для того, щоб наростити потужності цифрової трансформації у галузі ветеранської політики, і потім, щоб самому ветерану зі смартфона було зручно знайти наше налаштування і застосувати цей сервіс в власних цілях. Щоб ветеран, відкривши свій кабінет, сам знав, що йому потрібно, де він може отримати послугу, скільки він вже там проходив певні заходи, там реабілітація або чогось іншого. Тобто це для того, щоб зробити життя ветерана, насправді, то більш комфортним. І ми знаємо, що це ефективно сьогодні діє. Да, ми так, бачимо, так. Насправді, всі починали, ми ж пам'ятаємо, як дія починалася, всі, да, ой, воно не працює, але електронні сервіси – це така річ, яка потребує корекції, постійної удосконалення, але воно запустилося і зараз працює, і нам всім зручно прийти там будь-який заклад, показати, наприклад, той же сертифікат або паспорт, або технічний паспорт автомобіля, будь-що інше. Якщо ми говоримо зараз уже про порахувати, то скільки в нас сьогодні ветеранів? У нас ветеранів вже російсько-української війни більше, ніж 400 тисяч. Але ну тут їх, напевно, варто рахувати з членами сімей, з тим найближчим. Якщо ми порахуємо всіх тих, хто має статус учасників бойових дій, тут ще треба розуміти, що треба розрізняти. У нас ветеран. Що таке статус ветерана? Ветеран – це особа, яка отримала статус учасника бойових дій, але вони, багато з цих людей ще служать. А взагалі-то
питання ветерана трошки, хто такий ветеран, трошки також дискусійне, адже війна у нас не завершилася. Тобто мені більше подобається поняття захисник України, тому що всі ми розуміємо, ми всі були спочатку там і добровольці, і військовослужбовці, які служили на момент початку російської агресії в різних підрозділах, вони б стали на захист. Багато хто ще продовжує, а багато хто вже пішов або завершився контракт, або пішов на пенсію. Але ми маємо розуміти, що загроза російська нікуди не поділася, і ми маємо усвідомлювати себе захисниками завжди. Тому брати участь у територіальній обороні, у системі національного спротиву – це важливо. Чи може Україна використати досвід інших країн у переході ветеранів до цивільного життя? Можливо, якась модель нам ближче – американська, британська? Які практики тут можна застосувати? В розвинутих країнах, які мають потужні армії, є різні підходи щодо переходу. Але що я хочу зазначити обов'язково, що ми зараз для себе, як для міністерства, пріоритизували напрям переходу з військової кар'єри на цивільну, як один з основних майбутніх пріоритетів діяльності міністерства і взагалі формування і реалізації ветеранської політики. Чому? Тому що наразі, за 30 років незалежності, ми не створили систему переходу. У нас є пострадянські деякі моменти, і нічого не змінилося. Наприклад, я от пішла на пенсію, як людина, яка відслужила більше 25-27 календарних років, і майже 30, якщо брати ще там пільгову вислугу у антитерористичному підрозділі. І я отримую, звичайно, пенсію. І певне, там називається вихідну грошову виплату, і, в принципі, це все. Але ніхто не задумується над тим, де людина, яка має ще працездатний вік, має себе знайти у цивільному житті. Тобто, як перенавчитися на цивільну спеціальність, як отримати відповідні преференції або сприяння розвитку власної справи, якщо людина хоче зробити це у цивільному житті. Тому у різних країнах різні підходи. Але всі переважно сходяться на тому, що процес переходу з військової кар'єри на цивільну починається з підбору кандидата на службу і з того, як він переступає поріг військової частини. Тобто вже має бути, кадровий підрозділ має знати, скільки людина планує бути в війську, чи вона підписала контракт, чи буде вона його продовжувати. І вже потім має бути відпрацьована система кар'єрного зростання. Тобто це, звичайно ж, відповідальність самого підрозділу військового, чи це Збройні сили, чи Нацгвардія, чи прикордонники, або будь-хто інший з військових. От. А ми вже маємо цю людину підбирати приблизно тоді, коли вона задумується над тим, що служба завершується і потрібно якось далі жити. І в цьому ключовим є те, що в провідних арміях світу існує людиноцентричний підхід до військовослужбовця. І от в цьому, якщо ми запровадимо саме людиноцентричний підхід, тобто, наприклад, в американській армії командир може спитати, а скільки часів в тиждень ти провів з родиною? У нас когось це цікавить? Ну, взагалі-то ні. У нас всім кажуть, що от вам, ви отримуєте за особливі умови служби якусь надбавку, яка дуже символічна, і тож ви маєте працювати 24/7. Людина так вигорає, людина так не може повноцінним життям жити, і людина тоді не зможе професійно і відпрацьовувати свої завдання, тому що вона буде перевтомлена, перенавантажена, психологічно напружена. І в арміях світу цінують людину, цінують солдата та офіцера. От. Якщо ми запровадимо такий підхід у нас, то ми, в принципі, через ветеранську політику можемо зрушити підхід взагалі до соціальної політики, до людиноцентричності в соціальній політиці.
Ну, це, тобто ми вибудовуємо цю систему зараз по ходу, є багато вимірів от цього переходу до цивільного життя. Один з них – професія, так? Ви і бізнес. Ви багато говорите і плануєте наступного року запустити, наскільки відомо, онлайн-платформу для ветеранського бізнесу. Як це буде? Це платформа для тих, хто для новачків, хто лише відкриває свій бізнес, хто започатковує, чи так само для досвідчених людей, вже які відбулися в бізнесі? Для кого це? Коли розпочалася війна, звичайно, Збройним силам і державі було трошки не до того, щоб думати про те, як реінтегровувати ветерани, це зрозуміло. Але коли пройшли декілька років, багато з волонтерів і цивільних активістів, громадських активістів, зрозуміли, що ветерани повертаються у громади, відкривають власну справу, і їм потрібно якось допомогти. І було декілька цивільних ініціатив, які створили такі платформи, які підтримують відповідні ветеранські ініціативи. Ми свого часу дійсно вирішили, що коли ми вже розуміємо, що державна політика у справах ветеранів у нас в державі надовго, ми маємо створити інструменти, які допомагають ветеранам. І насправді ми цією платформою хочемо розширити вже всі наявні можливості, спроможності цифрові, а також під егідою держави це робити, бо це буде захищена платформа, там дані про ветеранів, вони будуть обмінюватися, так? І ми туди можемо залучати всіх ветеранів, будь-який ветеран, який є новачком або який вже має свій стартап і власну ініціативу, може розміщувати там інформацію. Тобто це буде і безкоштовний рекламний майданчик для продукції, наприклад. Там буде інформація про вакансії, працевлаштування. Ветерани, вони коли ведуть підприємництво, ми замітили це, ветеранське підприємництво трошки відрізняється, воно більше таке соціально відповідальне. Адже всі ми знаємо, що бізнес – це конкуренція, а ветерани ведуть себе зазвичай так, що вони запрошують до себе таких же, як вони, рівний рівному, і вони допомагають один одному творити бізнес. Тобто не тільки вигода або є метою цього підприємництва, також соціальна активність. І вони, наприклад, розвиваючи власну справу, кажуть, що от ми розвинули, і частину можемо навіть коштів передати іншим для того, щоб побратими також почали свій бізнес і готові надавати менторську підтримку. Тобто, це знов-таки про людиноцентричний підхід. Да. І у липні цього року було презентовано бренд спеціальний, створено захисниками. Наскільки успішно цей бренд розвивається? Де можна придбати ці товари? Як це йде? От ми тільки-но повернулися з форуму, який ми організовували спільно з нашими міжнародними партнерами в Краматорську, з регіональної ветеранської політики. І сайд-івентом цього форуму на другий день була ярмарка ветеранської продукції. Я вам скажу, я реально вражена. Такої якісної продукції, ну, вона конкурентна здатна, наприклад. І ми там презентували кожному, хто був присутній, презентували наші брендові речі, таку символічну брендову сумочку, створену захисниками. Кажемо, можете собі, коли ви будете комусь презентувати, можете також помістити свій товар сюди. І там перелік продукції досить, і спектр продукції досить широкий. Наприклад, нас вразило переселенці, ветеран, переселенець з Донецьку, який жив весь час у місті, тобто не мав до сільського господарства жодного відношення. Коли став переселенцем, він також захисник, з родиною відкрили, не було за що жити. І вони переселилися в Константинівський район, в сільську місцевість. Донецької області купили корову, тому що ну, дійсно люди повністю містяни купили корову, потім придбали ще якісь там приладдя і почали робити сири. Почали робити сири, зрозуміли, що виходить в них. Там був такий соціально орієнтований проєкт «Донецький куркуль». Це місцева підтримка на конкурсній основі, місцева підтримка підприємців. І вони виграли грант.
місцевий грант на розвиток власного бізнесу. Наразі, зараз, це молочна продукція фантастичної якості, сир, ковбаси, сало, причому досить такої, ну, потужної конкурентної якості. Так, з іншого боку, були там люди з Західної України, які відтворюють вишиванки наші, відтворюють давніх часів, тобто технології давніх часів, і там фантастичні вишиванки. Різьбляна продукція, послуги з зеленого туризму, тобто дуже широкий спектр, і ми всім їм пропонуємо долучатися, от, може, ми до нашого бренду створимо захисниками, але коли запрацює платформа наша G2V, електронна, там можна буде себе собі замовити цей бренд на, і поставити собі емблемку, створену захисниками. Більше того, коли ми презентуємо наше міністерство міжнародним партнерам, ми також їм презентуємо цю продукцію. Ми кажемо, наприклад, ось це мед створено захисниками, скуштуйте, будь ласка, і це досить позитивно сприймається нашими іноземними партнерами. Тобто, що ветеран не тільки людина, яку стереотипно у нас можуть в суспільстві прийняти, як той, хто просить якісь пільги у держави. Ні, це самодостатні люди. Ця платформа, чи, можливо, якийсь інший механізм є, який може якось посприяти ветерану, скажімо, отримати пільговий кредит, щоб легше стартувати? Наразі ми ще тільки запроваджуємо, але багато людей не знає, що пільгові кредити у нас взагалі-то є для підприємців, не тільки для ветеранів, тобто існують механізми. Але зараз ми будемо, ми вже створили Український ветеранський фонд, які спрямовані саме на, ну, по-перше, це державна установа, в якій буде закладено бюджетні кошти, але також ми її створили для того, щоб долучати міжнародну технічну допомогу, міжнародну донорську допомогу, і не тільки міжнародну, а нашу національну. І саме там будуть розроблені конкурсні процедури для надання сприяння ветеранським бізнес-ініціативам, освітнім ініціативам, будь-яким іншим ініціативам. Я якраз хотів про фонд розпитати вас трошки детальніше. Він уже запрацював, наскільки відомо, там призначено директора. І є, як цей от перші місяці його роботи, як вони пішли? Згідно плану дій уряду, його фактично старт його роботи почнеться наступного року. Але вже є постанова Кабінету міністрів про його утворення. Є бюджет, що дуже важливо, наш прийнятий бюджет цього року, прийнятий бюджет на наступний рік. І наступного року в цей фонд закладено бюджет. Тобто він буде стартувати з наступного року повноцінно як державна установа. Звичайно, що ми будемо шукати приміщення, поки немає приміщення. Ми провели конкурс на посаду директора фонду. Конкурсна прозора була процедура, обрано кандидатуру. Зараз ведуться бюрократичні всі процедури, там перевірки і так далі. І з наступного року, якщо все відбудеться нормально, запрацює фонд і директор, і ті, хто там будуть долучатися до команди, директор буде формувати команду, і команда буде також конкурсною, прозорою процедурою. Потрібні різні фахівці з проєктного менеджменту, з фінансової сфери, з юридичної. І я думаю, що ми будемо мати потужний інструмент державний, який розширює спроможності ветеранам отримати якісь підтримку на власний розвиток. Ну от ви згадали про бюджет, про гроші. Якраз про гроші важливо говорити в будь-якій справі, особливо в такій масштабній і непростій. Так? Ви раніше зауважували, що недостатньо коштів на ветеранську політику виділяється. Наскільки ви, і особливо коли порівнювати це з тими ж Сполученими Штатами, де бюджет ветеранський, ну, напевно, більший, ніж бюджет України. Наскільки ви задоволені нинішнім бюджетом на наступний рік? Як багато можна з цим зробити? Зі Сполученими Штатами, звичайно, краще не порівнювати, тому що там дійсно такий потужний бюджет і ще кількість працівників вражає. Але там побудова самого міністерства здійснюється на основі фінансування центрів реабілітації, які є надпотужнішими структурами, медичними закладами, де ветерани лікуються, отримують допомогу безкоштовно,
але звичайний громадянин Сполучених Штатів на основі там відповідних програм страхування або іншого фінансування також можуть отримати ці послуги. І такі центри існують там у кожному штаті. Що стосується бюджету нашого міністерства, коли я прийшла, я дійсно була вражена, що всі знають, що більше ніж в країні, ніж 400 тисяч ветеранів, якщо з членами родини і решта категорії, які ми опікуємося, це також... Більше мільйона. Да, більше 1 200 000 людей. А це потужна кількість, і бюджет був менший, ніж бюджет самої малої області в Україні. Тобто, звичайно, що люди, які є ветеранами, вони знають, що є відповідні програми, їх забезпечення, на які, на жаль, фінансування не передбачено, але вони ж знають, що програми є, вони приходять до міністерства і кажуть, що а що таке, як нам отримати. Ми вже стільки років, 8-й рік іде війна, особливо мене вразило те, що за, от, ну, спочатку 14-го, да, була війна, за ці роки черга на, для тих воїнів, захисників, які є одночасно переселенцями, сягнула 4 тисячі, більше ніж 4 тисячі осіб. Тобто люди 8-й рік живуть, хто зна де. І держава 5 років до цього цим не переймалася, а наразі за 3 роки існування міністерства накопилася така черга. І тому я також звернула увагу наших фахівців, ми пропрацювали там можливі механізми, звернулися до Міністерства фінансів, і нас підтримав президент України. Він проводив наради, і для нього також пріоритетом було, що треба військових і ветеранів забезпечити житлом. І завдяки спільним зусиллям президента, прем'єр-міністра, профільного комітету парламенту в нашому сьогоднішньому бюджеті закладено 5,5 мільярдів гривень на забезпечення житла найбільш чутливих категорій ветеранів. Це особи з інвалідністю внаслідок війни першої-другої групи, це члени родин загиблих наших захисників, і це так звані представники АТО, ВПО, це захисники, які встали на захист держави, але втратили домівку на окупованих територіях. І вимушені були перевести сім'ї на зйомні квартири або кудись ще, і продовжувати захищати державу. І наразі бюджетом, який сьогодні затверджений, передбачено закриття майже всієї цієї черги. І ми плануємо, це буде дуже кропітка, плідна, має, я так думаю, співпраця з областями, адже це дуже прозорий інструмент. Тобто ми отримуємо від міністерства цей бюджет 5,5 мільярдів. Потребу нам визначає обласні адміністрації. І відповідно до цієї потреби ми розподіляємо цю субвенцію на місцеві бюджети, і місцеві бюджети вже там видають людям вже кошти. Да, там є формула, за якою це розраховується, у кожному регіоні є окремі там відмінності в ціні на квадрат, середній ціні на квадратний метр, і відповідно до потреб людина отримає. Але це також прийняття постанов, розпоряджень, щоб перерахували кошти казначейства на цю субвенцію, на місцеві бюджети, і це дуже великий виклик, але я думаю, що ми його подолаємо, щоб вчасно ці 5,5 мільярдів таки дійсно опрацювати і люди це отримали. Процедура дуже проста. Людина, яка стає в черзі, коли знає, дізнається, що кошти перераховані на місцевий орган влади, іде в... шукає собі квартиру. Це має бути або вторинне житло, або житло нове, яке введено в експлуатацію обов'язково, щоб не було потім якихось судових рішень щодо недобудови і так далі. І приходить в орган соцзахисту і каже, я вибрав собі житло, і йому кажуть, відкривайте рахунок в банку, орган соцзахисту перераховує кошти, і він заключає договір купівлі-продажу, перераховує ці кошти, отримує житло і, в принципі, все. Тобто це досить прозорий механізм, це субвенція на компенсацію. І цим ще вирішується дуже серйозне питання в регіонах, де не будується нове житло. Тому що, наприклад, місто не будує житло, а де ветерану придбати? А тут є можливість придбати вторинне, яке придатне для...
Тобто важко порахувати, скільки це конкретно буде квартир на 5,5 мільярдів, але ви десь 4 тисячі родин отримали. 4 тисячі родин. Да, ну, да. Це цифра. Цифра надихає. Ми про житло, про роботу ми поговорили. Про здоров'я дуже важливо, ще подбати людей, які повертаються до цивільного життя. Наскільки вдасться з цим бюджетом вирішувати ці проблеми? Це будуть в усіх областях збудовані реабілітаційні центри. Як це відбуватиметься? Наразі у нас є декілька постанов Кабінету міністрів, згідно яких ми маємо ці психологічну реабілітацію і санаторно-курортне лікування, і ми перераховуємо там. Також люди укладають договори з відповідними закладами і отримують цю допомогу. Однак, разом з цим, І там цього року, здається, це вже укладено договорів більше ніж 5 тисяч ветеранів з відповідними закладами. Разом з цим хочемо говорити про також необхідність інституційної реформи системи медичного забезпечення та психологічної реабілітації і психологічного забезпечення ветеранів. Тому що, на жаль, в державі також за 30 років ми маємо інституційну пам'ять Радянського Союзу, якість цих послуг важко перевірити. І ми знаємо, що багато людей, які потребують допомоги, проходили реабілітацію у відповідних регіональних центрах, але якість реабілітації іноді бажає кращого. І проблема навіть не в якості. Коли розпочалася війна, система реабілітації в той час складалася в регіонах з центрів, які опікувалися чорнобильцями або ветеранами Другої світової, і на базі них почали розбудовуватися дуже часто за підтримки волонтерів, тому що в 2014-2015 році бійці поверталися додому, а це були найзапекліші бої, вони потребували, вимагали цієї реабілітації. Державної системи ще не було, фінансування тоді взагалі не було, і люди почали навіть за рахунок також іноземної допомоги, діаспора допомагала, купляли відповідне обладнання в центри, місцеві органи влади також допомагали. І відбудувалися декілька там потужних центрів. Але разом з цим ми не можемо говорити про наявність системи. Адже ми маємо чітко розуміти, скільки ветеранів потребує якого виду реабілітації. У нас немає стандартів психологічної реабілітації, які і протоколів, тому що психологічна реабілітація дуже складна річ. І це іноді на межі медицини і психології. І коли ми говоримо про ментальне здоров'я, то ми розуміємо, що це також питання стосується прав людини, бажання людини отримати цю допомогу, або, тобто, добровільності отримання допомоги. І багато таких сенситивних питань. Тому зараз ми хочемо говорити про те, що потрібно зробити аналіз найкращих практик. У нас дуже є хороші, наприклад, по психологічній реабілітації, дуже хороша практика на Волині. Там існує цей центр, який психологічну реабілітацію здійснює, а також екстрену психологічну допомогу. Якщо, наприклад, у віддаленому населеному пункті в селі комусь потрібна допомога, у них є система організації, як це зробити, щоб її надати. І ми хочемо пропрацювати найкращі кейси і потім з фахівцями проаналізувати. До речі, ми це вже попередньо от зробили на панельній дискусії в Краматорську на нашому форумі минулого тижня. Там було багато напрацювань. Покласти це на папір, взяти фахівців Міністерства охорони здоров'я та соціальної політики і разом вибудувати все ж, яка модель є прийнятною на майбутні роки для України. Крім цього, створено, вже підписано указ президента України про будівництво нових реабілітаційних центрів для військовослужбовців і ветеранів. Це передбачається в 2023 році. Тобто ж за 2022 рік ми вже маємо отримати цю модель і закласти її в нормативно-правову базу, в законодавство України, щоб потім це могло запрацювати на рівні надання конкретних послуг.
Окрім цього, у нас також є фізкультурно-спортивна реабілітація. Це дуже важливо. І цього року затверджено стандарти фізкультурно-спортивної реабілітації. Тому що, розумієте, дуже важливо стандарти мати. Тобто, щоб всі уніфіковано, не просто там хтось вирішив, що одному ветерану треба бігати кожен день по 10 кілометрів, а іншому стрибати в довжину весь час. І це його реабілітує. Тобто, це дуже досить наукоємна процедура, і от наразі затверджені ці стандарти, і ми будемо відпрацьовувати їх у подальшому, щоб запроваджувати в регіонах по уніфікованій моделі. Ну, тут відомо, що людині після війни дуже непросто пристосуватись до цивільного життя, і багато говориться про цей сумнозвісний ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. І от про психологічну допомогу ви вже частково сказали. І простій людині не просто, напевно, пересічній звернутися до психолога, а сильній такій людині, яка пройшла через смертельну небезпеку, напевно, це надзвичайно складно звернутися до якогось очкарика там з дипломом балакуна, як у нас кажуть часто. Ну, наскільки психологічна реабілітація вдається от в сучасних умовах нинішньої нашої української медицини? Ну, у нас є центр ментального здоров'я Пущі Водиці. Вони напрацювали вже за всі ці роки практику. У них є відповідні протоколи, яким вони лікують і надають допомогу людям. Але знаєте, тут ситуація яка? От тут якраз можна навести приклад Америки. Я, до речі, при всій системі, яка налагоджена багато років, і при тому, що американські військові в бойових діях, наприклад, в В'єтнамі брали участь до багато років тому, і держава їх створила таку систему, що там і госпіталі, і психологи, і так далі. Але я своїми очима бачила в Вашингтоні на перехресті чоловіка, який стояв з плакатом «US Navy suffering, please help». Тобто морський піхотинець там Америки страждає, будь ласка, допоможіть. Тобто питання ментального здоров'я – це дуже складно. При навіть самій ефективній, досконалій системі. Але психіка людини іноді дійсно не справляється з тими трагічними речами, які людина побачила в своєму житті. Тому що, наприклад, якщо це кадрові військові, їх хоча б попередньо перевіряють, перевіряють також на фізичне здоров'я, на психологічну стійкість, на стресостійкість. А люди, які були мобілізовані з цивільного життя, наприклад, якщо це був якийсь менеджер в банку або IT-фахівець, і потім він потрапив на фронт, або представник фермера, який працював у себе на землі, і тут через 2 місяці знаходження во фронту він побачив втрату побратимів, він побачив всі ці жахливі речі. І, не дай Бог, Іловайс Дебальцеве, це просто, ну, це такі трагічні події, які люди дійсно... Травма залишається назавжди, потрібно підтримувати себе у стані. І тут питання підтримки психологічного стану. А ще, що я зазначу, що одним із симптомів, на жаль, посттравматичного стресового розладу, що людина не усвідомлює, що їй і не хоче, вона уникає психологічної допомоги. І тут працює, як зазвичай, якщо ми говоримо про те, що все ж таки потрібно надавати допомогу, принцип рівний рівному. Тобто, щоб такий самий побратим прийшов до нього і сказав: слухав, я пройшов це, мені стало легше, дійсно, іди, спробуй, нічого такого немає. У нас просто, ми ж як посттоталітарне суспільство, де була примусова психіатрія, дійсно не маємо культури звернення до психологів. Але я от хочу навіть закликати всіх, що ми всі маємо собі свідомо сказати, хто є учасниками бойових дій, що навіть для власного здоров'я це нічого поганого не означає. Це так само, якщо, вибачте, ви отримали травму ноги, ви звертаєтесь до травматолога, так само травма психологічна, це також травма, людська травма, яка потребує відповідної корекції стану. Тобто, насправді, це допоможе підвищити якість життя.
і це природно звернутися до психолога. Абсолютно природно, звичайно. А чи ведеться статистика, ну, на жаль, такого трагічного явища, як суїциди? Були колись цифри про те, що, здається, на Київщині, ну, це досить високий був відсоток серед померлих, ледь не 11% людей військових пішли від суїциду з життя. Як, чи знижується цей відсоток, чи стежити ви за цим? Ну, звичайно, що статистику самогубств ведеться взагалі-то органи внутрішніх справ. Але я наведу такий приклад. Ми відвідували цього року одну із областей, віддалений район, де сільська місцевість, район об'єднує 3 чи 4 села. І місцеві представники, місцеві органи влади сказали, що серед колишніх військовослужбовців, серед ветеранів цього року було 7 чи 8 суїцидів на цей район. Це дуже багато. І, на жаль, статистика в світі свідчить, що саме на 7-8 рік війни відбувається збільшення суїцидальних випадків. І тому ми маємо якісь превентивні програми також розробляти, але спільно з місцевою владою. Тому що ну, це крайня точка поведінки людини, коли вона приймає рішення саме трагічне для її особистості, і маємо зробити все, щоб все попередити. Але це комплексне питання, воно також стосується не тільки питання психічного здоров'я, а питання працевлаштування, питання задоволення цивільним життям. Але адже багато людей просто йде на крайнощі, тому що нема роботи, тому що дружина не сприймає, або чоловік не сприймає цю людину такою, яка вона пішла на війну, якою вона повернулася. Робота з родинами дуже важлива. У превенції суїцидів дуже важлива підтримка родини. Коли людині погано, щоб сім'я розуміла, що це не тому, що він дійсно такий поганий став, а тому, що він потребує допомоги через ті обставини, з якими він стикнувся на війні. А чи опікується ваше міністерство цивільними полоненими, які виходять з тюрем ОРДЛО? А наскільки вдається їм допомагати? Чи можлива якась допомога з житлом? Чи вони отримують статус якийсь учасника бойових дій чи якісь інші? Якщо вони були служили у підрозділах відповідних військових і стали, вони отримали тоді одночасно статус учасника бойових дій. Якщо вони мають статус учасника бойових дій, то вони так само на рівних підставах ми можемо їми опікуватися. Якщо це цивільні особи, то це не категорія ветеранів. На жаль, допомогти їм в цій ситуації неможливо. А є якась статистика, скільки зараз там полонених? Чесно кажучи, я не знаю. Ви згадали про статус учасника бойових дій. Наскільки зараз його сьогодні наскільки ця процедура вдається її пройти людям? Чи це все-таки бюрократично дуже складно? Я тут обов'язково хочу трошки саме конкретизації, яким чином надається статус учасника бойових дій. Статус учасника бойових дій військовослужбовцям Збройних сил України надається підрозділами Збройних сил України, тобто це відання Міністерства оборони. Так само, як, наприклад, Нацгвардія, прикордонники, цей статус він надається в відповідних підрозділах органів внутрішніх справ, якими опікується МВС, так само в Службі безпеки України. Ми, як міністерство, наразі надаємо статус, згідно закону, добровольцям, учасникам бойових дій, які стали на захист в складі добровольчих батальйонів. І у нас при міністерстві діє міжвідомча комісія, до складу якої входять представники всіх силових відомств, а також громадськості і декілька представників міністерства. І згідно з закону України вони розглядають документи, які надаються в
цю комісію. Якщо документи відповідають чинному законодавству, тобто це, наприклад, витяг з наказу про антитерористичного центру про залучення і про участь, безпосередню участь в бойових діях, або свідчення добровольців, які також воювали разом і можуть підтвердити, що ця людина дійсно брала участь у бойових діях. І там ще відповідний перелік документів, або хто направляв цю людину в зону проведення антитерористичної операції. І якщо ці документи співпадають і відповідні силові відомства також надають згоду, що дійсно це правдиві документи, ця людина отримує статус учасника бойових дій. Цього року нами надано більше, ніж 570 статусів учасника бойових дій представникам саме добровольчих підрозділів. І мені дуже приємно, що добровольці, і це тільки сталося 2 роки тому, як вони змогли отримати статус згідно закону. Було прийнято закон, яким надали можливість отримати статус учасника бойових дій. Тому що, чесно кажучи, ми всі знаємо роль добровольців у 14-му, і от тільки 2 роки тому отримали можливість вони дійсно отримувати цей статус. У нас є фотокор Олена Худякова, колега наших операторів, яка добровольцем там була, і я знаю, що вона нарешті, от я хоча це було непросто, але вона отримала цей статус. Я цим пишаюся, що люди, які дійсно пішли добровільно захищати країну в той надскрутніший момент, коли ми розуміємо, що у нас не було сильної армії, адже робилася багаторічна операція про те, щоб знищити Російську Федерацію проти України, щоб знищити все, що всі можливості і спроможності армії. І Росія не врахувала одного, що ми дійсно є нацією з нашими цінностями, що ми завжди стаємо на захист. І цим людям державу обов'язково потрібно відзначити. Тому будемо продовжувати роботу у цьому напрямку. А як сьогодні, от коли ми всі знаємо про ту ескалацію біля кордонів України, на яку пішла Російська Федерація, і коли весь світ про це говорить, і коли розмови йдуть про те, що ми стоїмо, це навіть небезпечніше карибської кризи відомої. І ви член РНБО, ви знаєте безпосередньо, володієте ситуацією з перших рук. Ну, наскільки в цій ситуації ветерани, вони весь час про це думають, на них можна розраховувати, я так розумію. Ну, досвід 2014 року так і говорить, що ми можемо розраховувати на наш народ, а на ту його частину, яка має досвід участі в бойових діях, також, звичайно, ми можемо розраховувати. І ми завжди говоримо, що ветерани – це носії наших національних цінностей, волі і гідності. Якщо хтось посягне на волю і гідність, ви знаєте, українці виходять на Майдан. Якщо посягне на нашу територіальну цілісність, ми станемо у військо. Я думаю, що переважна більшість наших захисників стане плече в плече і буде захищати нашу країну. Ну, історично завжди так було. І якщо говорити про ці плани агресивні, Росія ніколи не полишить своїх агресивних планів захопити Україну, бо вона ще багато років тому сказала, що хоче збирати імперію, збирати ці руські землі, які насправді не руськими не є. І в Дугінській доктрині сказано, що вона має збирати імперію, яка простягнеться від Лісабону до Владивостоку. Тобто це євразійство так зване. І коли ще Дугінс у 2000 році писав доктрину свою, російська тоді більш ліберальна, Росія сама тоді була більш ліберальна, вони навіть люди в Росії не могли це сприймати як реальність. І вони поступово десятиліттями готували своїх людей до сприйняття тоталітарної цієї безглуздої ідеї якогось євразійства. Але, чесно кажучи, ми мали вже готуватися, тому що ми розуміємо, імперські амбіції Росії були завжди. Чи то була імперія, чи то був Радянський Союз, чи зараз це є Росія. Тому, коли говорилося про, що ж має бути основним чинником збирання цієї імперії, вони називали атлантицизм.
І там чітко було написано у 2000 році, що існування незалежної України означатиме об'явлення Росії геополітичної війни. Тобто ми мали, попри всі ці операції РФ проти нас, зміцнювати армію, зміцнювати спецслужби, зміцнювати розвідки, а також зміцнювати критичну інфраструктуру і охорону критичної інфраструктури, розуміючи, що Росія буде нарощувати. Замилювати нам очі якимось інформаційними акціями впливу, а насправді робити те, що вони хочуть. І зараз що відбулося? Україна досить конкретно заявляє про свої амбітні плани входження до Євросоюзу і до НАТО. І звичайно, що цей спільний ворог атлантицизм зараз вийшов на передні плани. Вони ж вже їм далі вже росіянам нема куди рухатися, бо вони вже мають напряму сказали, що ми не хочемо. Раніше вони нам казали, а от це право кожної нації. А тут вже напряму сказано, що ні, дайте гарантії, що цього не відбудеться. Дайте гарантії, що цього не буде. Вони от вже викрили. Тому нам потрібно бути сильними, зміцнювати територіальну оборону, національний спротив, і ветерани в цьому відіграватимуть дуже потужну роль, тому що вони мають досвід, але маємо також розвивати економіку, маємо робити ветеранів, сприяти ветеранам, щоб вони розвивали також, вносили внесок в економіку, платили податки, були повноцінними членами суспільства, як і решта, і тоді будемо мати більше коштів на розвиток спроможності нашої армії. Також маємо зміцнювати міжнародне співробітництво. І треба також дивитися, що Росія, як країна, яка вже дійсно майже притиснута до куту, зараз почала роздмухувати Балкани. І ситуація в Сербії зараз також можна бачити, що там і йде Чорногорія. І Чорногорія, інформаційні, і не тільки інформаційні, а політичні провокації Росії під егідою так під егідою політичних проєктів, там працюють російські спецслужби, це зрозуміло. І тому ми маємо зміцнюватися самі себе, розвивати, формувати довіру до влади. Дуже важко у нас формується довіра до влади так історично. Ну, просто історично українці владу не люблять. Вони самі можуть робити якесь самоорганізуватися. Але 2014 рік показав, що самоорганізація, що було? От найкращі приклади – це 2014 рік, початок війни, коли волонтери, звичайні добровольці та ті в армії люди, які служили присязі, які залишилися вірними, які розуміли, що у них також немає керівництва. У 2014 році були такі процеси, коли ми не відчували, хто керує підрозділами військовими. І люди в армії свідомі брали на себе відповідальність, дуже, дуже серйозно. Наприклад, ми всі знаємо, перший бій – це коли загинув наш співробітник Служби безпеки Біліченка, коли було поранено нашого керівника антитерористичного центру, штабу антитерористичного центру Геннадія Кузнєцова і наших співробітників також декілька було поранено. Для мене перший герой України – це Вадим Сухаревський, коли тоді зі свого орудія, які стояли, не мав команди на вогонь, але він відкрив вогонь, коли гіркінська група фактично атакувала наших хлопців і офіцерів, і відкрив вогонь і врятував життя. Тобто от такі випадки говорять про те, що нам потрібно брати на себе відповідальність. І коли ми всі беремо на себе відповідальність, ми тоді разом працюємо. Держава, суспільство, армія і так далі. Формування довіри до влади, до Збройних сил, до наших силових підрозділів – це один із також пріоритетів. І ветерани також у цьому мають брати участь. Тобто вони мають також розповідати, що да, ми служили, це потенціал, це потужно. Без армії… А є якийсь механізм співпраці міністерства і комунікації з системою територіальної оборони?
Звичайно, ну, по-перше, у нас є представники Міністерства у справах ветеранів в кожній області. Там є територіальний відділ, і вони працюють вже з місцевими органами влади. І ми відвідували деякі регіони. Я особисто відвідувала навчання територіальної оборони, і там формуються ці групи, і ветерани у нас стають в резерві територіальної оборони. Вони обов'язково залучаються до зборів. Вони самі є тими, хто може проводити ці збори в якості інструкторів, тобто комунікація, вона потужна. Як міністерству вдалося налагодити от контакт з громадськими ветеранськими організаціями? Є діалог, є довіра? Це дуже чутливе питання, тому що зараз дуже багато громадських організацій, які представляють різні ветеранські рухи. Для мене було важливим довести, що для нас, дійсно, як для ветеранів, саме воля і гідність є тими цінностями, носіями якими є всі ветерани. На жаль, існують процеси, коли або наш ворог-агресор хоче роздмухати всередині ветеранського руху якісь течії деструктивні, або у нас також є факти політизації ветеранського питання. І я, коли тільки стикнулася з цим, я відразу вже зазначила, що для мене ветеранська політика має бути, на мою думку, деполітизована в першу чергу, адже ми всі стоїмо і боронимо державу, Україну, країну, своїх людей. І маємо працювати над тим, щоб образ ветерана, він все ж таки перетворився на образ носія цих цінностей, тобто, щоб кожен ветеран усвідомлював, ким він є. Над цим ще багато потрібно працювати, дуже багато. І ми переформатували наш директорат, який називався «Позитивного образу ветерана» та там іншого чогось, у директорат формування громадянської ідентичності та ветеранського розвитку. Тобто закласти трошки інші цінності в цей процес, щоб ветерани розуміли, що вони також є тими, хто цю реалізує ветеранську політику. Не тільки ми разом її маємо реалізовувати, тому що ми міністерство, яке не має жодного галузі промисловості, ми маємо тільки людей. Але ці люди також мають, тобто немає не може бути одностороннього підходу. Тобто ветеран також може прийти і сказати до міністра, давайте робити разом. Ми будемо носіями цих цінностей. Про це ми, до речі, говорили на форумі ветеранському. І я ветеранам кажу, ви маєте бути також активними. Ви маєте оці цінності, про які ми проголошуємо, транслювати в свої громади, транслювати будь-де. І говорити, якщо вами пробують маніпулювати, якщо ви дійсно є носієм цих цінностей, то ви не піддаватиметеся на маніпуляції. І це дуже важливо. І наскільки нас багато таких гідних людей, які можуть це, я думаю, що дуже багато. Тому що дуже багато людей там висловлювалося, що ми навіть не хочемо, нам і ніхто не може маніпулювати, ми хочемо розвиватися самі. І от такі приклади потрібно поширювати. Але комунікаційно дійсно це дуже серйозна і непроста комунікація. У нас є громадська рада при Міністерстві справ ветеранів, туди входять різні громадські організації. Ми комунікуємо, звичайно ж, проводимо. Що ще ми започаткували? Наприклад, ми приходимо на ветеранські інформаційні майданчики, наприклад, фонд «Повернись живим» має багатотисячну аудиторію ветеранів на своїх сторінках в соціальних мережах. І ми приходимо всім складом міністерства, керівним, разом з керівниками директоратів, і відповідаємо на запитання, які є нагальними у цих людей, і відповідаємо, да, ми ж за один рік неповний, ми ж не можемо все пропрацювати і всіх задовільнити, але ми кажемо, куди ми рухаємося, де нам потрібна допомога, де, можливо, громадськість потрібна допомога. Такі ж майданчики ми використовували також. Один з майданчиків – це ветеран-хаб тут у нас, який знаходиться у знаменитому Олівці. І ми також приходили, і приходило багато ветеранів, це були відповідні трансляції, ми відкриті до комунікації, і я думаю, що саме комунікаційно ми маємо змодерувати це. От ви згадали, що ви практично рік на посаді.
Якщо підсумувати цей рік, от що найбільше вдалося вам і які найболючіші проблеми є, ще залишаються? Ну, сподіваюся, що найбільше вдалося, це, по-перше, цього року вже ми внесли зміни до бюджету України і додатково отримали 282 мільйони гривень для житла для АТО ВПО, які вже цього року вони отримують, буде перераховано на місцеві бюджети. Це також потужно. Це міністерство подавало це як пропозиції, але вони не були прийняті в бюджеті. І цього року ми все ж таки прийняли рішення про зміни і забезпечили додатково. Це дуже важливо. Ну і сподіваюся, що прийнятий на сьогодні бюджет, який передбачає більше ніж 6 мільярдів гривень, з яких 5,5 – це для житла для наших категорій людей. Це потужний сигнал для того, що в державі ветеранська політика є пріоритетом. По-друге, ми створили ветеранський фонд, який, сподіваюся, запрацює як дієвий інструмент ветеранської політики. Презентована бета-версія реєстру ветеранів і сподіваюся, що до кінця цього року реєстр також буде працювати. Да. Також нами створена інформаційно-довідкова система про заклади охорони здоров'я і реабілітаційні центри, до яких можна звернутися для отримання відповідних послуг для ветеранів. Також ми провели два форуми дуже потужних. Форум з нагоди 30-річчя незалежності в рамках президентського проєкту «Україна 30 захисники, там, де ми, там Україна». Цей форум у нас вже традиційно ветеранський, щорічний, але ми його зробили саме такий ціннісно орієнтований з нагоди 30-річчя незалежності. Дуже приємно, що до нього завітав президент України і також завітав Вселенський патріарх Варфоломій, чим також відзначив підтримку українського війська, духовну підтримку. Да, це дуже круто. Потужно, ми дуже вдячні. Другий форум відбувся нещодавно в Краматорську, який вже мав фокусуватися на ветеранській регіональній політиці, як діяти в умовах децентралізації, тому що різні проекти, як їх фінансувати, за що відповідає громада, за що відповідають центральні органи влади, де роль громадськості і так далі. І є досить такі тактичні і технічні речі. Коли я прийшла до міністерства, дізналася, що тут дуже щільно знаходиться міністерство в дуже малому приміщенні, і щільно сидять люди, особливо в умовах ковіду, це просто дійсно створює передумову для того, щоб робити або якісь дистанційні речі і так далі. І було поставлено одне із завдань – це збільшити приміщення для нашого міністерства. І наразі ми вже маємо дві локації. Одна з них на музейному провулку, і ще друга локація – це на площі Лесі Українки, де розмістилися декілька директоратів в приміщенні ЦВК. Але маємо ще більш амбітну мету. Коли ми говоримо про створення системи реабілітаційних центрів, у нас амбітна мета, яку ми презентували іноземним партнерам, можливо, це буде інвестиція. Якщо будуть побудовані ці регіональні реабілітаційні центри, хотілося б ще побудувати біля Києва один великий реабілітаційний, надпотужніший медичний та реабілітаційний центр для ветеранів, от якраз на кшталт американських. І ми знаємо, що у президента України була ідея, щоб розвантажити Київ від центральних органів виконавчої влади, то якщо б такий центр побудувався, ми б там окремим приміщенням мали б приміщення Міністерства у справах ветеранів. Ну, це на майбутнє, це наші такі амбітні плани і ідеї, але коли мислиш і ще робиш щось, то, ну, в принципі, ідея стає реальністю. Що є проблемами? Проблема у нас, звичайно, це побудова системи психологічної медичної реабілітації, тому що багато тут питань знаходиться на стику соціальної політики і також політики у сфері охорони здоров'я. Ми маємо зараз от це все дискутувати в рамках того, як в державі є бачення взагалі соціальної політики, бо це є надання цих послуг, це є елементом соціальної політики, політики у сфері охорони здоров'я. І ми будемо там багато дискусійних моментів, які ми потрібно модерувати, але, в принципі, у нас комунікація є з відповідним міністерством, ми хочемо
це забезпечити. Також є проблемним питанням виділення земельних ділянок деякою мірою, адже зараз для ветеранів, адже за законом вони є, але якщо по 2 гектари кожному ветерану, то буде дуже велика кількість землі, особливо в цих умовах земельної реформи і так далі. І це віддано на місцеві громади, рішення про виділення. І тут є відповідні колізії, які також потрібно в конкретному кожному кроці вирішувати. Але також з питання земельної політики у нас є відповідні напрацювання. Наступного року будемо над цим також не тільки дискутувати, а й працювати. Сподіваюся, що буде вирішено. І, звичайно, коли ми говоримо про житло, хочеться говорити не тільки про субвенцію, а про напрацювання сучасних механізмів надання житла військовослужбовцям і потім вже ветеранам. Тобто це і іпотека, пільгове кредитування, лізинг. І ми у цьому напрямі з Міністерством фінансів, з Міністерством економіки, Міністерством регіонального розвитку будемо говорити, як зробити, щоб це запрацювало. Тому що деякі програми, як 579, вони, наприклад, працюють, але на них не виділяється коштів. І дуже мало людей можуть отримати. Тому ми, до речі, розуміємо, що багато ветеранів є також платоспроможними. Вони би хотіли, наприклад, не знімати житло, платячи 10 тисяч гривень в місяць за квартиру, а платити відповідні за свою, але це буде навіть 3-4 тисячі гривень. І це вони будуть вкладати в своє житло. Багато людей на це готові, і ну, я думаю, що ми попрацюємо над тим, щоб такі програми також запрацювали. Ви сказали про комунікації з іншими відомствами, міністерствами. Там свого часу ходили легенди про те, як ви розмовляли, скажімо, там з сепаратистами, коли ви були в формі, коли у вас був автомат, можна було запобіжник пересмикнути. Як ви розмовляєте з чиновниками, якщо вони не йдуть на зустріч? Ну, насправді, коли я прийшла дійсно в Кабінет міністрів, мене трошки здивувало, що не на рівні перших осіб міністерств, а на рівні виконавців, люди багато взагалі не знають про те, що є ветеранська політика. І мої ж колеги з міністерства кажуть, та ну там вони не чують багато. Глухі. Головні спеціалісти взагалі не чують. І я просто почала, розумієте, тут така кризова комунікація на війні, це інша комунікація. Тут не стільки кризова комунікація, скільки потрібно було інформування, щоб люди почули, що це є. І люди, коли чують, що, наприклад, можна говорити мовою цифр. 400 тисяч ветеранів. 4 тисячі осіб, які є особами з інвалідністю. Вони з інвалідністю не тому, що вони там десь впали в парку там, при пробіжці. А вони вражені ворожою зброєю, вони мають посттравматичний стресовий розлад або що інше. І це 4 тисячі родин, з них там 3 тисячі виїхали і немає. У мене були такі розмови з чиновниками, до речі, вони мене запитували, а чого ці ветерани такі активні, вони там протестують десь під цим. А я просто кажу, от уявіть собі, ви зараз сидите в кабінеті, маєте зарплату, маєте де жити. А через декілька годин всього цього немає, і ви у кращому випадку на власному автомобілі зі своєю родиною опиняєтеся в зовсім незнайомому місці, потім ви залишаєте свою родину на зйомні квартири на ті кошти, які у вас залишилися, ідете на війну. Люди не працюють, ваша родина не має де про це влаштуватися, у вас малі діти і старі батьки. А ви повоювали, поранені, повертаєтесь, ні роботи, нічого, і продовжуєте платити. Ви би не були такими активними? От як робити, якщо держава 8 років нічого не робить? Ну, комунікація спрацювала. Переконали. Ну, сподіваюся. Ще треба трошки переконувати, але, чесно кажучи, тут була підтримка президента також у цьому рішенні і прем'єр-міністра України.
прем'єр-міністр навіть казав, що коли він працював до цього часу в області, він також дуже поважає ветеранів, знає, що скільки там вони віддали на користь нашої держави своїх сил. І він каже, я завжди комунікував там. Це дуже потужно. Каже, я майже кожного тижня зустрічався. І люди почали розуміти, якщо їх чують, то вони з розумінням ставляться і до влади. Тому мені була підтримка керівництва держави, і я в цьому вдячна. Але дійсно нам потрібно ще культуру комунікації ветеранської політики збільшувати, тому що, на жаль, що зазвичай дуже турбує ветерана, що коли він приходить у цей соцзахист, а вони кажуть іноді, ось хто вас туди посилав? Ну, якщо чесно кажучи, я згадую 14-й рік, квітень місяць, коли нас, ми прилетіли з окупованого Краматорського аеродрому, на, і я опинилася в шпиталі, і мені якраз подзвонили наші хлопці, яких обстрілювали, які потім загинув Руслан Лужевський 2 травня, що нас обстрілюють. І я своїм колегам по службі кажу, там позвонила там одним з керівників штабу АТЦ, і вони мені сказали, це не моє питання, дзвоніть там комусь іншому. От, чесно кажучи, мене ледь не підірвало просто. От мені тоді, тому що в мене ще була дуже така, ну, пам'ять тих часів, і я розумію, що зараз це відбувається, то клірки сиділи навіть в нашій службі і говорили, що та, позвоніть кому-нибудь іншому. Ну, це настільки дратує, я розумію того ветерана, який відвоював, прийшов десь в сільраду, а його посилають кудись там. Тому ми, коли їздимо і говоримо з людьми, ми кажемо, що нам потрібно робити відповідні інформаційні заходи стосовно виконавців на місцях. Бо найбільше питання у людей до виконавців на місцях, адже в державі, наприклад, на державному рівні є розуміння, навіть є відповідні програми, приймаються відповідні рішення. А ці люди, як працювали там 15 років тому, так і зараз працюють, їм все одно, чи то ветеран, чи то пенсіонер, чи то там якась інша людина, студент, чи будь-хто. Їм просто треба виписати бумажку, знаєте, ця інерція Сабєсу, коли жіночки ходять з чашками весь час між кабінетами і нікого не приймають. Оце людей дуже дратує. А особливо, коли людина повернулася з війни. А в Міністерстві ветеранів цікаво, ну, працюють багато ветеранів чи лише ветерани? Це було також одне з перших моїх питань. Керівництво міністерства – це дійсно є ветерани, але у нас перший заступник Герой України – ветеран, другий також у нас є заступник, який також є інвалідом внаслідок війни, потім ще людина, яка відповідає за міжнародну політику, є учасником бойових дій миротворчих контингентів, тобто і третій по цифровізації у нас також ветеран працює, тобто такий керівний склад дійсно працює у нас ветерани і в директоратах. Але для мене це пріоритет, щоб ветерани працевлаштовувалися. Тому що ніхто так не зрозуміє ветерана, як сам він, але або вона. Але проблема в конкурсі на державну службу. Не завжди люди, тобто потрібно їх навчити, як проходити ці конкурси на державну службу. Це відповідні вимоги до освіти, відповідні тести з права, юриспруденції, відповідні психологічні тести, і тут виникає проблема. Тобто ми хочемо взяти ветерана, але він має підготуватися до цих тестів і до вступу на державну службу. Це бюрократична процедура, яка є обов'язковим. Отримати сертифікат на знання української мови, це, ну, пройти певний бюрократичний лікбез. Дуже бюрократично, насправді. Я, можливо, на завершення, якщо дозволите, оцінюючи ваш час, кілька коротких питань таких, да. В режимі бліц, можливо. Да? От скільки років треба, щоб здійснити все задумане от на цій посаді? Я думаю, років 5. Скільки ви років собі відводите, враховуючи турбулентність політичну?
нашій країні. Це життя покаже. Я працюю кожен день, розуміючи, що кожен день може все змінитися. Але я хочу так зробити, щоб заклалися дійсно справжні підвалини, щоб ця політика потім працювала подальшому. Як реагують чоловіки-ветерани, коли дізнаються, що ними керує жінка? По-різному. По-різному. Як вони реагують, коли дізнаються, що ця жінка – генерал? Ще більш по-різному. Чи є корупція у вашій системі? Що можуть або що могли б запропонувати вам на цій посаді, чи колись пропонували? Ніхто нічого не пропонував. Я вам казала, тут такий бюджет, що тут ще хтось може ще порадити, що тут додати нам. Щоб... Тут у мене нульова толерантність до корупції, це мій принцип. І ми робимо все зараз. Ми зробили декілька аудитів тих програм, які працювали протягом минулих років, і там є проблематика. Ми обов'язково будемо це викорінювати. Ми започаткуємо найбільш прозорі процедури, і я хочу, щоб і іноземні донори, партнери бачили, куди йдуть кошти і куди вони спрямовуються. І ті, хто виграє певні конкурсні програми на отримання певних грошей або підтримки для розвитку певних проєктів, розуміли, що зараз, якщо ми говоримо про конкурси, то це про прозорість, чесність, порядність і гідність. А якщо говорити про найкращу оцінку вашої роботи, які, можливо, слова ви хотіли би почути від ветеранів, чи, можливо, якийсь подарунок від них отримати, що було б для вас от найвищою відзнакою, чи, можливо, таке вже було? Наразі для мене не є, я не працюю для оцінки, я працюю для того, щоб зробити реальну ветеранську політику. Для мене дуже важливо, що сьогодні в нашій бюджетній декларації записана окремим рядком державна політика у справах ветеранів. І для мене реальною відзнакою буде, якщо 4 тисячі сімей отримують квартири, якщо ми створимо і запрацюють ці центри, я це при своєму житті побачу, для мене і буде це оцінкою, тому що практичні результати, аж ніяк, ні. Тому що життя людей, воно суб'єктивне, кожен по-своєму бачить, але от тільки конкретними результатами можна відзначити, бо ми це робимо, це я сама для себе поставлю таку от відзнаку. Зробили, зроблено, добре. Спасибі вам за розмову, спасибі за ваш час. Дякую. Дякуємо.